наступної інформації з Одещини від заступника начальника головного управління ДСНС в Одеській області Ігора Будаленка. Він долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаємо. Як чуєте? Так. Пане Ігоре, чи чуєте студію марафону? Так. Так, ми вас чуємо. Бачу вас. Добре. Так, я вам в час ночі 1 липня наступило повідомлення про влучення крилатими ракетами. Чуєте мене? Чуємо. Так, так. Так, це міст, селище Сергіївка, Білоруського району. В житловий двоповерховий будинок і в базу відпочинку. Зразу негайно рятувальники виїхали до місця. Було встановлено, що ракета влучила в 9-поверховий будинок і рядом прибудований магазин стройматеріалів. Роботи почались по пошуку людей. Було врятовано у нас 41 постраждала особа і 16 людей, на жаль, загинули в цьому житловому будинку. Роботи по ліквідації наслідків тривають. Слика засоби ДСНС нарощувались кожної минути. На даний момент працює більше 70 рятувальників, 10 одиниць техніки, важка техніка для розбору та розрібання завалів. Роботи по ліквідації тривають. Дякую. Пане Ігоре, за повідомленнями оперативного командування «Південь», із-під завалів звільнено 8 людей, з них 3 дітей. Скажіть, чи всю територію пройшли, чи можуть ще люди залишатися під завалами? По тим спискам, які надали нам місцеве керівництво, люди всі зійшлись по нашим спискам, ті, яких ми врятували, ті, які загинули, ті, які знаходяться в лікувальних закладах. В будинку 108 квартир було і проживало 152 чоловіка. По всім спискам люди зійшлись, ми їх всіх перевірили. Наразі надається їм психологічна допомога співробітниками ДСНС, медична допомога, оцінюється їхній стан здоров'я. Пане Ігоре, можливо, відомо, скільки квартир було зруйновано, тому що повідомляється про обвал. Ну, який характер в цілому руйнування цього будинку? Ну, якщо буде видно, то руйнування по фасаду, зруйнована вся фасадна стіна. В самому будинку міжповерхове перекриття з 1 по 9 поверх і сусідні парадні перекриття між квартирами теж є зруйновано. Ми все ці квартири обійшли, людей там не лишилося. Потім будуть працювати спеціалісти, фахівці і будуть оцінювати стан придатності цього будинку для проживання. Пане Ігоре, а куди саме влучила ракета? Ракета влучила в прибудований будинок між будинком і магазином. Чи є вірогідність, що під завалами залишаються люди, чи є якісь сигнали, що там хтось знаходиться? По інформації, то, що ми зібрали, вірогідності, що людей немає. Але ми не виключаємо те, що міг хтось прийти до когось на вечерю або лишитися на ночівлю. Ми цю інформацію все перевіряємо, все проходимо, всі будівельні конструкції піднімаємо і дивимося, шукаємо можливість там знаходження людей. Пане Ігоре, ми дякуємо вам за вашу роботу. Сподіваюся, що вже всіх знайшли. Дякуємо за включення до нашого ефіру. Ігор Будаленко, перший заступник начальника головного управління ДСНС України в Одеській області, був з нами.